Христос Воскрес! Шановні наші телеглядачі, ми продовжуємо з вами цикл програми «Духовне джерело». І сьогодні у нас буде тема нагальна, десь продиктована нашим суспільством. Ми будемо намагатися обговорювати такі дуже часто густо неформальні відносини між дітьми у школі, у суспільній їхній поведінці. І тема сьогодні буде, наша сьогоднішня тема буде носити назву «Булінг як криза взаємовідносин». На протязі нашої телепередачі ви зможете побачити внизу ваших екранів телефони, куди можна буде додзвонитися, задати питання по поводу обговорюваної нами з вами теми. Внизу бачите на своїх телеекранах поштову скриньку, куди можете надсилати свої запитання. Потім у наступних ефірах ведучий буде давати, звичайно, вже на них відповідь і можемо отримати таку аргументовану відповідь на всі злободенні питання, які нас з вами цікавлять. А сьогодні ведучий програми – це протоиерей Василій Бабець, який є головою молодіжного братства імені святителя Іоанна Шанхайського міста Сваляви. Гість нашої програми – це вчитель Воловецького загального закладу середньої освіти за сумісництвом методист райметод кабінету відділу освіти Воловецької райдержадміністрації. І ще, окрім того всього, голова профспілки вчителів – це Косач Вікторія Михайлівна. Ми вас раді вітати у нашій студії. Ви в нас перший раз. Перший раз. Це буде такий невеличкий дебют наш. І тема, думаю, для вас також актуальна, тому що працюючи в школі з дітьми, ви десь зіштовхуєтеся, зустрічаєтеся з такими неформальними відносинами у дитячому середовищі. Ну і, в принципі, щоб ми могли говорити на дану тему, я думаю, нам потрібно дійти спільної думки, що ми розуміємо під словом «булінг». Тому що часто зустрічаю, отак десь на різних конференціях, на різних доповідях, доповідачі, в першу чергу, вони починають розкладати всі крапки над «і», щоб ми мали одинакове розуміння того слова, про яке ми з вами будемо говорити. Тому, Вікторія Михайлівна, будь ласка, просимо вас розтлумачити нашим телеглядачам, що саме носить у собі етимологія слова «булінг». Ну, етимологія слова «булінг» носить в собі, це взагалі то слово іншомовного походження, так, воно походить від англійської мови «булі», так, це цькування, знущання, це, наприклад, домінування над іншими, це залякування, це в деякій мірі просто якесь переслідування заради переслідування, я би так сказала своїми словами. Угу. Ну дивіться, я так розумію, що в принципі якісь такі от ці цькування, залякування, вони існували в усіх суспільствах. Вони існували і в старому античному світі, існували в середні віки, у наш час є. То це може зараз просто якась нова модна така бути тема, яка розкручується? Чи це в принципі старе явище, як старий світ? Якщо взяти взагалі, то розбити його на декілька етапів, тобто виникнення цього булінгу. Булінг завжди був, просто називаємо ми сьогодні це слово і явище булінг. А сказати, що чи він був в 80-х, 90-х, чи в теперішніх роках, він є завжди. На порозі ми вже фактично у 21-му столітті, але знаєте, наше домінантне збиратися в зграї і показувати свою силу над кимось слабшим, воно було, є, і ніхто від того нікуди не дівається. І просто тепер воно стало називати назвою булінг, і хочу сказати. А раніше воно також існувало. І ці види булінгу, що тепер виникли, і як вони поділялися, це просто вже робота психологів, так, розрізняти більше такі різні види, про які ми зараз сьогодні з вами, думаю, поговоримо. Але я думаю, що вони все існували і завжди вони є актуальними, а саме сьогодні вони є дуже актуальними. Отут таке проскочило з вашої сторони слово, ви сказали, різні види булінгу. А які саме от є? Ну, настільки нам література пояснює, такі види булінгу, це найбільш розпоширений, це є соціальний, фізичний, так, і зовсім новий для нас вид булінгу, який виник, напевно, тепер із прогресом технічного такого прориву, це є кібербулінг, так, це є електронний булінг. Я би більше дала увагу, зосередилася все ж таки на соціальному булінгу, виділила би найбільш такий соціальний булінг, бо це прихований булінг, тобто це є більш соціальний, мається на увазі діти в школі, можуть непомітно це робити, це може бути непомітно. Фізичний булінг більш помітний, правда, бо це є надання якихось фізичних знущань над іншим. Це видно цей булінг, так, це жорсткий булінг, ми його бачимо і дуже часто дивимося і відео, і з телебачення, так, наші підлітки можуть собі таке дозволити, такі речі, і ми це часто помічаємо.
Найстрашніший і самий такий масштабніший булінг – це, звичайно, є кібербулінг. Так? Про це ми також, думаю, сьогодні пояснимо, розкажемо, що як він виник і, як в нього, як, і звідки в нього ноги ростуть, так можна сказати, в лапках, що це є дуже серйозна наша проблема. Ну, готуючи до сьогоднішньої нашої теми, шановні телеглядачі, я зіштовхнувся з такою цікавою інформацією, буквально поза минулий рік тому назад, згідно звіту фонду ЮНІСЕФ в Україні, от вони дають такі офіційні дані, що близько 70% дітей України стикаються з булінгом. 24% дітей стають жертвами цькування в школах. Причому 40 постраждалих стараються нікому ні про що не розповідати, тобто замовчувати цю проблему. Як говорите, чому це саме такий процес відбувається? Чи інколи і бояться вголос заявити всім, що наді мною знущаються, мене цькують, наді мною сміються, принижують? Ви знаєте, ви гарне навели приклад, дійсно, що саме я як вчитель, як класний керівник, так, готуючися до певних своїх заходів, які я проводжу виховних, так, як мама, я є дійсно. І тому час від часу я перечитую літературу і користуюся різними сайтами, де знаходиться ця інформація. І в цьому мені дуже допоміг ЮНІСЕФ. Там дуже багато є корисної інформації, де і наші батьки можуть зайти, подивитися. Там є інформація для учнів, для батьків, дуже цікаво зібрати багато відеороликів. І знаєте, що саме найбільше мене вразила ця статистика? Саме оце 40% учні замовчують. Діти замовчують про те, що з ними стався булінг. Чому замовчують, ви задали питання? Тому що їм в деякій мірі стидно про це говорити. А дехто не придає цьому значення, дехто думає, що він справиться сам з цією ситуацією. Але це дуже далеко є неправдою. Про булінг треба говорити. І думаю, що сьогодні ми дамо деякі рекомендації нашим батькам. Дуже цікаво те, що багато дітей, от у одній з шкіл району було проведено таке анонімне опитування між дітьми 9-15-річного віку, і фактично 98% дітей всі прекрасно ознайомлені, що таке булінг, чим він собою представляє, які можуть бути його наслідки. І 48% дітей, вони відповіли, що так, вони колись у своєму житті зіштовхувалися з булінгом, тобто або знущалися, насміхалися з них, чи принижували їх, чи вони просто могли бути свідками. Тому ця проблема, думаю, є дуже нагальною, але я б хотів так, щоб ми продивилися трішечки динаміку. Дивіться, ми припустимо покоління, яке в 90-х роках ходило до школи. Зараз саме наші діти відвідують навчальні заклади. І, можливо, чи могло це, припустимо, сформулювати якийсь наш світогляд, якийсь наш вплив на наших дітей? Тому що ми знаємо, 90-ті роки у нашому суспільстві вони більше так відзначаються якимись роками важкими. Батьки вимушені були десь далеко від'їжджати, були проблеми фінансові, не було роботи. Це все сказувалося на сім'ях, на взаємовідносинах між батьками і дітьми. Я би хотів просто такий, щоб ми провели коротенький аналіз, припустимо, 80-ті роки, 90-ті роки і зараз теперішній не час. Як змінюється динаміка у булінгу? Ну, дивіться, якщо так дивитися з точки зору цих таких визначних дат, так, становлення, взагалі 80-ті роки, я би так охарактеризувала, що більш-менш було соціально, більш-менш рівність, так. 90-ті роки – це злі роки, так, я би їх теж так назвала в лапках, тому що дуже важко було в той час. Ви правильно підмітили, що батьки були змушені покидати домівки, так. Сім'я повністю була, неповні сім'ї були, і тому діти в цих таких проблемах росли, так, і приходили в школу з цими проблемами, виникали. Теперішні, фактично, є вже все, так. Забезпеченість є в наших дітей, є все, що їм потрібно для розвитку, але я би сказала, що втрачаються цінності навчання, десь втрачаються, знаєте, колись вчитися може було і модою вчитися, так, бути кращим, десь якась була здорова конкуренція між дітьми. Да, воно завжди було так, що десь хтось краще, так, хтось не дуже, але навчання було якимось таким бажанням до кращого, так, навчатися. Сьогодні ці цінності трошки починають втрачати свій знак, і тому виникають такі дуже великі проблеми в колективах, шкільних колективах. І що хочу сказати, що 2000-ні роки з технічним прогресом і породив нам цей електронний булінг, коли учні мають можливість спілкуватися в соціальних мережах, вони мають можливість вести свої
блоги, відкривати свої YouTube-канали. Так, ми знаємо, що дуже багато дітей веде зараз свої YouTube-канали, де викладають інформацію. І це породило ще більш складніший вид булінгу, який дуже важко, тому що кібербулінгу немає меж. Так, якщо, наприклад, соціальний булінг, він є в межі одного колективу, наприклад, в класі відбувається булінг, так, то кібербулінг того немає. Бо якщо попадає відео в мережу, то дуже багато виникає потім проблем і дуже важко з тим боротися. От в мене зараз виникає таке запитання, а от сам феномен цього кібербулінгу, феномен травлю такої в соціальних мережах, тому що зайшовши, припустимо, у різні соціальні мережі на каналах YouTube, ми бачимо дуже багато відео, жорстокого відео, де однолітки знущаються над своїми же однолітками. Не просто їх принижують якось там словесно, морально, а фізичне навіть знущання. От сам феномен травлі, звідки він у нас появився? Можна так сказати, звідки ноги ростуть цієї проблеми. Так. Ця проблема є, я думаю, в першу чергу, вона цей булінг, фактично, якщо так більш глибоко розкласти його по таким складовим, то він не сам собі по собі виникає. Тут велику роль відіграє школа. Так? Ми, наприклад, маємо під пильним поглядом дитину 11 років. Так, ми її від 1 до 11 класу. Тобто ми створюємо свої цінності в школі. Так, ми навчаємо, виховуємо, стараємося зрозуміти ту чи іншу особистість, десь індивідуально підійти, десь різними способами. А от найбільше, що би я хотіла звернути увагу, це є роль сім'ї. І сім'я тут відіграє велику роль в цьому, бо тому що деякі діти, яким не вистачає уваги вдома, приходять з цим в школу і стараються на себе зосередити всю увагу, тим самим самоствердитися за рахунок іншого. І тому та проблема, ну і третій, звичайно, такий, як би казала, замкнутий трикутник, це є наше середовище, в якому ми знаходимося, це наше суспільство. І жорстокість, вона зараз, яку ми спостерігаємо між учнями, так, або, наприклад, як ви кажете, з роликів видно і з різних відеоканалів, так, то жорстокі, звичайно, це оці наші перегляд різних фільмів, так, перегляд якихось відео, які не відповідають тому чи іншому віковим категоріям, наприклад. Десь оця, можна сказати, батьки, коли залишаючи вдома дітей, так, не контролюють, що вони переглядають, де вони зареєструвалися, як їхнє проходить життя. Тому і від цього десь і випливає. Учні хочуть цю пустоту, цей вакуум заповнити спілкуванням. Де? В інтернеті. Де? В школі. Самоствердитися. Десь приділити на себе увагу. І тому, я думаю, такі виникають проблеми. І то булінг – це не тільки проблема школи або проблема суспільства. Це проблема трьох складових – сім'я, батьки і середовище, в якому ми знаходимося. Зараз така прозвучала з ваших уст цікава думка, що, припустимо, діти, десь шукаючи спілкування, тікають від соціуму, десь ховаючись у соціальних мережах, спілкуючись з однолітками, яких навіть, можливо, ніколи вживу в очі свої не зустрічали. А як батькам проконтролювати це все? Тому що я можу бачити навіть вдома, що мої діти у різних гаджетах, у всіх технологіях розбираються краще, ніж я. Не можна десь, припустимо, це своє спілкування, своє відвідування різних груп соціальних мереж чи ще щось приховати. Ми ж знаємо, буквально кілька років тому назад, оце нашумівша проблема з синім китом, де батьки навіть не знали, чим займаються діти, скільки часу вони проводять у іграх, у різних групах, соціальних мережах і в такому віртуальному спілкуванні. Як ми можемо це, припустимо, десь проконтролювати, продивитися за дітьми? Ви знаєте, в мене така склалася думка, що ми спочатку випробовуємо технології, а потім дивимося на проблему і дивимося, о, це велика проблема. Це проблема інтернету, це проблема вільного спілкування в інтернеті. І ми потім вчимо дітей культури спілкування, так, використання того інтернету в своєму житті, чи як би можна краще, наприклад, використовувати цей інтернет, що це можна тільки для навчання. І тому ви кажете, що в інтернеті так, виникло дуже багато проблем з тим, що десь батьки і не знають ту чи іншу ситуацію.
Але проблема починається в тому, що, я би сказала, вона якось так сама породжує себе. Тому що в школі, якщо дитина не знаходить себе серед своїх однолітків, так, вона не зможе себе реалізувати або ще щось, ви її не помічають, так, то вона шукає це де? В інтернеті. Там її ніхто не знає, вона може собі поставити різний... Тікає у віртуальний світ. Віртуальний світ. І часто в нас виникає таке, знаєте, враження, що і діти деколи дуже важко переключаються з цього віртуального світу на реальність. І живуть віртуально, а не реально. І ті проблеми, з якими вони дійсно реально потім в своєму житті зустрічаються, виникають дуже багато проблем. Тобто, так розумію, тут дуже надзвичайно величезну, просто колосальну роль відіграє сім'я. А як тоді можна, ну, з дітьми десь налити спілкування? Тому що, ну, вікова психологія нам говорить, що дитина у ранньому віці для неї батьки являються таким беззаперечним авторитетом. Десь приходячи вже до школи, ранній в період шкільного навчання, для дитини авторитет завойовує перший вчитель. Це що вчителька в школі сказала, навіть батьки дома можуть перечити цьому, батьки відступаються на задній план. І десь уже у підлітковому віці для дитини основну домінуючу роль починають грати її ровесники. Як нам, батькам, можемо, припустимо, навіть ви, вчителі в школі, як ви можете впливати на цей не тільки освітній, але й виховний процес, який ведеться у школі? Що можемо батькам порадити, як краще поступати з тим, як наладити той контакт, кого чин, або може хтось уже його втратив, або ще... Не втратили його? Ну, перш за все, звичайно, проблема є проблемою, і її треба вирішувати. Якщо вже, звичайно, таке сталося, і все ж таки, перше, найбільше, я би найбільшу пораду дала батькам, це побільше спілкуватися зі своїми дітьми. Говорити. Ви розумієте, бесіда зі своєю дитиною один на один інколи може настільки показати вам всі грані вашої дитини особистості. Ми ніколи, я особисто мама, я знаю, що я деколи не маю часу, правда, на спілкування, але все ж таки ми повинні виділяти цей час, такий вечірній, може, час, де ми повинні один на один спілкуватися зі своєю дитиною. Якщо ви вже щось помітили, так, якщо вже є певні якісь звичайні, от перше, що перший дзвіночок для батьків, це може бути видумання якоїсь віртуальної хвороби, не йти до школи, мене болить голова, я не хочу, я не буду, або там, наприклад, якісь історії придумані. Перший дзвіночок я би звернула на це увагу, коли дитина не хоче йти до школи, значить щось там не так, треба нам розбиратися. Дуже важливо в той момент, коли йде загострення тієї проблеми, залишити дитину трошечки в плані того, не дуже так випитувати, то все дати дитині трошки і може почекати, може дитина сама до вас прийде з цією проблемою, звичайно, розтягувати це на якийсь довгий період. Друге, я би хотіла сказати, якщо ж ви побачили вже такі речі, що ви не можете знайти контакт з дитиною, і ви все ж таки добилися того, що ви дізналися, що вашу дитину цькують, або вашій дитині зроблено якийсь тиск з боку її однолітків, то треба розпитати, чому це сталося, коли це, як часто це стається. Дуже таким, знати, стати таким великим-великим другом для своєї дитини, допомогти їй, бо повернуся, звичайно, до цього опитування, то скажу, що 38% з тих опитаних дітей в 2017 році, що зробило ЮНІСЕФ, діти бояться розказувати дорослим про свої проблеми. Так? Тому нам треба вміти своїми дітьми розмовляти і десь виводити їх із того стану важкого, тому що дитина сама з цим стресом не справиться і породжує різні проблеми, я так думаю. А друге, ясно, якщо це проблема дуже велика, і ми маємо в 2019 році закон, так, який вперше назвав цькування булінгом, ввелося перше слово булінг, так, прописано воно вже, і є вже цим законом передбачено адміністративне відповідання, так, тобто штраф від 800 до 1300 гривень, це якщо в перший раз, потім від 1300 до 1600 гривень. І якщо, наприклад, дитина, яка зробила булінг, так, яка зробила цю ситуацію, якщо це дослідження вже провелося, я зараз розкажу сам алгоритм, як воно треба батькам звертатися, то особам, яким не виповнилося на даний момент 16 років, то сплачують штраф хто? Батьки. Це передбачено законодавством. Ну, звичайно, якщо це вже першим, що має бути, це перше, це розмова з дитиною, а друге, це звичайно, відвідання школи і робота з класним керівником, так, спілкування. Наступне, це вже
вже навіть заява на ім'я директора, так, керівника навчального закладу, де йде внутрішнє розслідування тої чи іншої проблеми. І тому про це мовчати не можна, про це треба говорити, тому що це породжує далі дуже великі проблеми. А які причини можуть, припустимо, у дітей, які ще фактично не зіштовхувалися з жорстокістю світу, породжити таку агресивну поведінку? Адже ж дітей, що вдома в сім'ї, ми вчимо добру, церква вчить добру, особливо діти, які відвідують недільну школу, спілкують часто з священниками, приходять на сповідь, вони десь розуміють, що якийсь поступок, коли я чиню зло іншим людям, він є негативний, він є поганий. І вони ж, діти ще по самі по собі, як, мені здається, написав Всеволод Нестайко, дитячий письменник, він сказав таку річ, що коли я роблю якійсь людині добро, вона мені стає якоюсь милою, я її починаю любити. Коли я роблю комусь зло, я починаю ненавидіти цю людину. Тобто ми ж дітей налаштовуємо на позитив, на добро, і врешті-решт, виходить, ми маємо якусь таку агресивну поведінку у їхньому середовищі між самими дітьми. Що саме служить таким проявам агресії між дітьми? Десь, можливо, ми щось недопрацьовуємо, чи ще якась може бути інша причина, яку просто от, ми можемо не помічати. Ми можемо не помічати. І я вже напередодні сказала на початку нашої розмови, що от саме, що я зауважила, це проблема соціального булінгу. Це найпотужніший булінг, тому що він, його не видно. Ви розумієте, інколи класний керівник чи той чи інший вчитель на уроці може цього не помітити. Ясно, можна помітити такі речі, наприклад, там, якщо учень відповідає, то глузування інших однолітків. Так? Глузування чого може бути? Або десь, наприклад, краще знання того чи іншого предмету, а от ти вчишся, тобі це, а я не можу так вчитися, і починається така агресія до дитини. Може бути, соціальний булінг включає в себе це соціально всі на рівні, так, і той чи інший одяг, так, вага тіла, зріст. Можуть бути помічені такі риси, що діти дуже спостережливі, знаєте, вони як замічають якийсь недолік в тій чи іншій особистості, вони це часто висміюють. Висміюють якісь такі речі, що інколи ми з боку дорослі дивимося і думаємо, як це може так бути, розумієте, так. Але діти цього, навіть, ви знаєте, що опитані ті діти, які були булерами, так, вони сказали, що вони навіть не придавали тому значення, що вони давали таку якусь таку психологічний тиск. Не вважали, що це гра. Їм подобається це. І це дуже важко вивести дитину з стану гри. І я би сказала, що як із дітьми, які отримали вже оцей булінг, так, елементи цього, треба говорити. Так само, коли ми чуємо, що, наприклад, дзвінок зі школи, що ваша дитина зробила фізичний чи такий чи інший натиск на того чи іншого учня, то батькам також треба дуже багато з тою дитиною розмовляти. Чому, чого, в зв'язку з чим. І першим ділом зауважити тим дітям, які роблять агресію, дати їм зрозуміти, що це дуже погано, це є зло. Не можна приносити зло іншим, так? Не можна обіжати, треба дуже ставитися толерантно. Ну, наша толерантність заключається в тому, що інколи, я би тут іще відокремила третій такий, знаєте, складову таку тихушню, як ви вже сказали, а ще гірше, якщо дитина бачить, що створюється булінг, і вона не заступається за того чи іншого. Осторонь. Так, спостерігачем. Це треті такі спостерігачі, розумієте? І це не означає, що добре, що ти нічого нікому, ти ні туди не примкнулася, так? Але це також такий, знаєте, дзвіночок, що оця наша така, знаєте, і толерантність, оце наша моя хата з краю, це приповідка, так, я нічого не знаю. Тому таким дітям теж треба звертати увагу. Вільні спостерігачі – це також є учасники того процесу. І треба говорити з тими дітьми, що не можна спостерігати, стояти осторонь, якщо ти бачиш, що здійснюється якийсь такий натиск і такі відносини, такі, коли починають обіжати, наприклад, хлопці один одного там чи штовхаються, чи ще щось. Звичайно, що дівчина між ними не буде, правда, бо тому що вона що робить? Боїться туди підійти. Але зауваження можна зробити, можна сказати вчителю. Тому осторонь цієї проблеми стояти не можна. І також нам треба це дітям говорити. Тому як із такими дітьми, які створюють булінг, до чого я веду, також треба дуже багато розмовляти. І це психологічно дуже важко, що вони самостверджуються за рахунок іншого.
дуже багато мені доводилось так зустрічати, ну, думку пересічних громадян, що булерами, тобто людина, яка чинить насильство, здебільшого стоять діти з неблагополучних сімей. Це правда, чи це, можливо, якісь міфи наші про булінг? Це не є правдою, так, 100% правдою. Ні, інколи ці діти з неблагополучних сімей, вони, знаєте, знаходяться не до тих і не до тих, і не до вільних спостерігачів. Вони навіть можуть бачити це нерівність, тут таку, знаєте, тому що вони самі відчувають, що вони... Не, ну, знаєте, взагалі-то особистість дитини – це настільки так... Це такий храм душі, де нам дуже важко достукатися, розумієте? І інколи, коли батько зранку чи з мама відправляє дитину в школу, це зовсім одна дитина. В школі це зовсім інша дитина, чи там початкова школа, чи старша школа. Тому ми різних дітей маємо. Діти, знаєте, діти знають надівати маску. Тобто вони маніпулювати. Знають, так, вони можуть маніпулювати, вони можуть бути, знаєте, коли хочуть виглядати так, як хочуть дорослі, розумієте, виглядати так, як хочуть однолітки. Тому дуже важко відчути оці моменти такі. А да, частіше. Я з вами впевнена, я з вами згідна, що діти, які з неблагополучних сімей, вони часто стають булерами, але не в більшій кількості. Булерами може бути діти із досить забезпеченої родини, тому що це є така, знаєте, психологічний такий момент. Де він стається, оцей такий ключик, знаєте, змін? Де воно? Чому саме дитина хоче таке зробити зло? Це дуже важко визначити. От уже коли це сталося, я хочу сказати, що за допомогою спостереження дуже часто на перерві, якщо, наприклад, ти бачиш дітей вже в неформальній обстановці, дуже часто використовують цей метод спостереження і спостерігаю за такими маленькими елементами. І ви знаєте, що вся ця проблема можна трошечки передостерегти. Розумієте, я, наприклад, як класний керівник, деколи бачу це таке напруження в колективі, стараюся більш згладити. І так само, думаю, і батьки вдома відчуваються, якщо ваша дитина приходить якось не так, як все, не посміхається, або, наприклад, агресивна, або якісь різні перепади настрою, так, або дуже плаче, або дуже сміється, або дуже агресивно відповідає, то ясно, що це вже якісь є елементи, нотки, якихось проблем, психологічних проблем, якими треба справлятися і допомагати. Досить часто аналізуючи дану проблему, я наштовхнувся на такий факт, що діти, особливо в шкільному середовищі, в шкільному колективу, колектив йде боротьба за лідерство. Що можете сказати? От, припустимо, які лідери у шкільному колективі, так як ви фактично з дітьми працюєте щодня, і чи сказується це інколи в таких неформальних відносинах, щоб завоювати довіру однолітки, авторитет у них, щоб, припустимо, можливо, зглавити своїх друзів, чи ще якісь інші причини і мотиви можуть бути? Я то кажу, що кажу на порозі, я кажу, ми в 21 столітті, а оце наша сутність, ота наша, знаєте, домінантна сутність збиратися в якійсь зграї і формувати оцю, розумієте, сильну. От, наприклад, в соціальному середовищі, наприклад, класу, так, і, звичайно, в кожному класі, в кожній школі є свої неформальні лідери. Чому ми називаємо їх неформальними лідерами? Тому що ми їх так не бачимо. Вони дуже так... Не то, що закривають себе, да, ми знаємо всі, кожне, що так, в тому класі неформальний лідер є та чи інша, чи учениця, чи учень. Але неформальні лідери можуть бути і добрими, як кажуть, вони можуть згуртовувати клас, на них можна покластися, вони можуть допомогти в організаційній роботі якісь, розумієте, неформальні лідери. Тобто це залежить від морального виховання дитини? Напевно, напевно. Скорше всього, знаєте, я би сказала так, що якщо на дитину вона відчуває, що її допомога потрібна. Тобто таку роботу неформального лідера дуже добре нам справити в якомусь правильному руслі. А лідерство було завжди. А це правда, що тут ще один такий побутує міф, що в більшості можуть знущатися, принижувати хлопці. Дівчата стоять завжди осторонь, вони такі більш нас милі, лагідні, тендітні, вони в таких всіх перипетіях участі не приймають. Це правда, чи це все-таки міф відносно? Це міф. Це міф. Це залежить від самого, від самого складу в самому класі. Так, десь домінують дівчата, тобто є більша кількість дівчат в класі, менше хлопців. Тому і сама ситуація створення того неформального лідера може бути дівчина. А хлопці можуть збоку, знаєте, бути так. Десь є так, що є хлопці, які більш такі
як вам сказати, сильніші в планах, дійсно сильніші, вони стараються привернути до себе увагу і дівчат, і бути сильнішими серед хлопців. Тому це є, розумієте, це кожна тема і кожна ця проблема індивідуальна, я би так сказала. Не можна в загальному так казати, що так або так, ні або якось інакше. І інколи так спостерігаючи за рухами в суспільстві, ми бачимо, що можуть змінюватися якісь цінності, змінюються якісь пріоритети. Інколи навіть бачимо, що міняється державна політика по відношенню до одного чи до іншого якогось питання. От припустимо, ці всі моральні цінності, які є в суспільстві, вони мають величезний вплив саме на дитяче середовище. Вже фактично з цим у повсякденному житті зіштовхуються дорослі батьки. Їм потрібно часто більше переживати те, як накормити дитину, що її одягнути, який навчальний заклад я буду мати можливість дитині, припустимо, оплачувати, тому що зараз не секрет, що більшість дітей вчаться на платній основі. От таке соціальне становище, моральне і матеріальне, воно має величезний вплив на ці стосунки між дітьми, чи може десь мінімальне, воно нівелірується це все. Тому що це фактично світ дорослих, не дитячий світ. Ви знаєте, що досить часто ми помічаємо такі ситуації, що оцей світ дорослих, як ви назвали, він дуже часто впливає на світ дітей. Так? І оце дитинство, дійсно, яке воно має відповідати тому етапу в житті дитинства, так, становлення як особистості в подальшому, оцей світ дорослий, часто нам діти дуже часто стають дорослими. Я би так сказала, дорослішою дуже скоро. Тому що ми постійно, це проблема і нас, дорослих, тому що ми постійно наголошуємо, це ж такі психологічні моменти, постійно наголошуємо дітям, мені потрібно йти на роботу, мені потрібно заробляти гроші, мені потрібно тебе одягнути, мені потрібно тебе, так знаєте, такий перелік таких соціальних моментів, що дитина думає, що все заключається в тому, що все потрібно для мене, для тобто дитини. Я живу фактично і працюю, щоб прогодувати тебе, одягнути так. Тебе. Знаєте, я вроді би і роблю це з задоволенням, так? Але тим самим, розумієте, якісь чекаємо від дитини, що попробуєш, потрібно, тобі потрібно тільки зараз на даний момент вчитися. Так, це хороша позиція, це хороший пріоритет, так, виставлений в дитячих взагалі пріоритетах. І тому дитина деколи, знаєте, в неї оце постійно, що вона комусь щось винна. Розумієте? Але дитина, ми не маємо права це дитинство забирати, ми повинні оберігати ту дитину, правда? Ми маємо спілкуватися, давати їй найкраще, бо це наші діти, це наше майбутнє, і тому нам треба звертати на все, щоб дитина розвивалася органічно і всебічно. Ну, що цікаво про дану проблему, яку ми зараз активно піднімаємо, обговорюємо. У світі про неї вже говорять давним-давно, особливо у європейських країнах, у країнах Євросоюзу, а здебільшого в скандинавських країнах, це питання вже обговорюється кілька десятиліть, і там є запроваджені найрізноманітніші програми по булінгу. З дітьми часто працюють професіонали, спеціалісти, і там на даний момент рівень булінгу у світі є найнижчим. Як вважаєте, десь приблизно з якого віку нам вже потрібно працювати з дітьми? Це садочок, це вже той момент, коли вони перший раз зіштовхнулися з насильством, чи це, можливо, більше потрібно працювати з дорослими, з батьками, щоб вони, в свою чергу, мали якийсь вплив на своїх дітей, чи ще якийсь інакший, можливо, є механізм, який нам потрібно виробити, щоб наше суспільство менше виявляло проявів агресії? Ви знаєте, суспільство породжує такі проблеми, як можна сказати, ці проблеми сьогодні не виникли, вони існували завжди. Але що саме цей етап, я вам ще хочу наголосити на тому, що найбільше мені, наприклад, уже, що про це говорять відкрито, про це ніхто вже не мовчить. І якщо така стала винесена на загал, багато створилося громадських організацій. Ми знаємо, дуже така громадська організація «Батьки СОС», так? Різних організацій, які зараз ми знаємо, що в кожному навчальному закладі на видному місці в нас має бути телефон довіри, так? Де дитина, оті 40% дітей, які встидаються говорити про булінг, що над ними стався булінг, вони можуть подзвонити, звернутися безкоштовно по тому чи іншому телефоні. І тому про це вже почали говорити, це почали називати, воно є, це явище,
І ви сказали, в якому більше віці треба працювати над цим питанням. Ну, знаєте, в початковій ланці булінг виглядає, ну, такий ще, знаєте, по-дитячому. Там, ну, звідти все починається фактично, правда? Десь штовхнув один одного, десь там ніжку підставив. Так, така ігра, якась така ігра, яка потім затягує, і діти не можуть розмежувати гру і дійсність. І от насмішки оці можуть бути, вони можуть переростати, і вони куди йдуть? В старшу школу, так? І там вони вже більш розкіші стають бути. Тому, звичайно, наше з вами спостереження не тільки ми можемо покласти, що це все на вчителя початкової класів, так, класовода або це має бути, як вам сказали, це спільна робота і праця і вчителя, і батьків обов'язково. Ну, тобто, як я розумію, діти не народжуються такими. Не десь це в процесі це набути. А як перший сигнал, який нам можуть показати, що моя особиста дитина десь вже має таку негативну поведінку? Тому що, як зауважили, вони носять маски вдома, дитина біля мене одна, в школі інша, з однолітками зовсім третя дитина. А як мені вияснити? Я можу навіть дорослий запутатися досить часто в цьому всьому. Я розумію ваше питання. Дивіться, не може сама проблема булінгу батько дома побачити, що його дитина, бо часто буває так, що батьки вважають, що їхні діти, ну, не часто, це завжди. Так, наші діти найкращі. Так, наші діти вважаю я найкращими. Це є правильно, це дуже добре. Але розумієте, вдома дитина зовсім інакша. І ясно, якщо, зрозуміє, це замкнутий круг. Якщо, наприклад, в школі я як класний керівник, чи вчитель, чи, наприклад, там інші, наприклад, чи якісь однолітки підійшли і сказали, що таке сталося, наприклад, розказали про цю проблему, то ясно, що де реагування на це, так, звичайно, до батька звертає, до батьків звертається, запрошується сім'я, щоб поговорити, щоб вирішити цю проблему. А побачити дійсно, що ваша дитина є якоюсь агресивною, так, ну, переважно, я би сказала, це діти, які дуже мовчазні, які не хочуть йти на контакт вдома. Це може бути, я вже сказала, це різні перепади настроїв. Тобто різке відповідання, десь якась реакція така на батька, наприклад. Це якісь такі вже психологічні такі. Це видно, це вдома видно. Ясно, що це неуспішність в навчанні. Це теж є якийсь таким сигналом. Перший такий один із сигналів того, що дитина або розумієте, є етап, дуже добре вчилася, а потім раз і щось сталося в дитини. Значить, це також перше, розумієте, такий розумієте, я вважаю, що спостереження тут найкраще. Більше придивлятися, прислуховуватися і бути таким тісним другом з дитиною, тому що діти час від часу зовсім не розуміють, що з ними коїться. Треба час від часу з ними, ну не час, постійно вести бесіди, розмови. А що, припустимо, може десь виокремити якийсь негативний вплив на дитину, особливо і в розвитку, у створенні свідомості, світогляду в соціальних мережах, там, чи, як ми сьогодні на початку нашої передачі згадували, припустимо, продивляння різних фільмів, навіть книга впливає на не тільки на дитину, навіть на дорослого, на дорослину впливає книга. Що із цього найбільше має вплив на дітей? Мультфільми, фільми, ігри, інтернет, соціальні мережі, тобто де корінь зла цього знаходиться? Все має вплив. Ви розумієте, ми спочатку дали цей інструмент дітям, а тепер хочемо його або забрати, так, або його тепер… Знаєте, ми дали дитині телефон в 3 роки, а в 5 ми хочемо його забрати, тому що це шкідливо для нашого зору. Тому я хочу підвести так, що ми дали можливість дитині в інтернеті жити, так? Можна так сказати. А тепер хочемо навчити її там жити. Соціальні мережі – це потужний такий, розумієте, феномен, що ми часом самі дорослі не вміємо коректувати свій час. У нас деколи часто такі фрази, а ви самі сидите в інтернеті, а ви самі переглядаєте ті чи інші фільми, чи то жорстокі. Розумієте, потік інформації надзвичайно такий великий, що важко впоратися навіть і дорослому. То що сказати за дитину? А як тоді нам виробити привику до дитини, щоб вона розуміла, це погано, це добре? Ну, це, звичайно, робота нас.
наших навчального колективу, звичайно, педагогічного колективу, де на різних етапах, кожен на своєму, наприклад, в своїй ділянці роботи, так, вчителі інформатики мають розповідати про, є, звичайно, в нас проводяться тижні безпеки інтернету, ми повинні про це говорити. Це і це телебачення, яке говорить про булінг, але телебачення має говорити про те, що як навчити дитину користуватися тим. Ви розумієте, настільки багато іде інформації, фільмів. Я не говорю, я не знаю, чи діти дивляться зараз мультфільми. Діти якщо це мультфільми, то я би не назвала це мультфільм. Це дуже якісь такі викривлення, так? І діти часто, якщо дивляться ті чи інші, чи фільм, чи мультфільм, чи що інше, це не контролюється дорослими, що діти дивляться. А як, припустимо, можливо, якийсь фільм, який десь особливо вам запало глибоко в душу, чи щось якось на справило враження, популярне, яке ви можете порадити батькам? Може, ви десь щось переглядали або якусь книгу цікаву читали на дану тематику? Знаєте, фільмів на цю тематику є дуже багато. І зараз кіноіндустрія дуже багато фільмів на цю тематику випускає. Я би рекомендувала все ж таки передивитися всі відеоролики на сайті ЮНІСЕФ. Там дуже багато є гарних відеороликів саме для батьків. І там дуже багато ссилка є, де можна подивитися, які фільми можна подивитися, який перегляд. Ви знаєте, фільмів настільки багато, що зараз так і не можу відразу відгадати. Там на сайті ЮНІСЕФ можемо навіть цю відеотеку знайти, що вже спеціалістами підібрані. Там все, ви розумієте, настільки це потужна платформа для цієї теми. Навіть людина, яка в перший раз чула десь на вулиці слово «булінг», так, вона може прийти, подивитися і взяти всю інформацію, яка її цікавить. Там є дуже хороші поради психологів, видатних провідних психологів України для батьків. Це дуже важливо, розумієте, бо інколи батьки не вміють побачити ту проблему. Вона там дуже багато. Там є дуже багато. Тобто ми десь на емоціях не можемо сприйняти те, що як моя дитина, яка для мене являється найкраще, яку бачу вдома одною, вона може чити насильно над іншою дитиною. Тобто я не можу сприйняти це внутрішньо, напевно. Знаєте, напевно, я би звернула увагу. А я думаю, що ви цей фільм, може, також бачили. Це фільм досить старий. Це ще фільм, де знімалася Христина Орбакайте. Пам'ятаєте, такий був фільм, називався «Чучело». Та, о. От він мені сьогодні прийшов. Мені здається, що тоді, коли в 80-х роках, ми ще не знали таке. Ми знали, що є таке, правда? А цей фільм дуже яскраво показує нам про те, як можна довести людину до таких знущань, які там показані, так? Вони показані фактично режисером трошки так цей, але я думаю, що... Я, звичайно, діти наші цього не будуть дивитися, бо їм ці не цікаві фільми. Їм цікаві більше фільми фантастика, так, теперішні. Яскраве, неординарне. Да. Заставити дитину дивитися то, що ви хочете, знаєте, це дуже важко. Це хіба десь так може... А може би ти переглянула? А може давай подивимося двоє разом? А може, давай проаналізуємо ту чи іншу книгу. Це треба, знаєте, це треба час, це треба мати бажання. Це. Якщо вже є такі проблеми, то треба з тим боротися різними способами, навіть перегляді разом з дитиною якогось фільму. Я так вважаю, на сьогоднішньому ми проговорили дуже багато чого. Якою повинна бути поведінка батьків, коли я вже бачу, що моя дитина попала в таке замкнуте коло, вона вже знаходиться, вона не являється агресором, вона являється жертвою. Якою повинна бути моя поведінка в першу чергу? Куди я повинен стукати, дзвонити, до кого кричати? Звичайно, перш за все, це є бесіда з дитиною, вияснення тої проблеми, яка виникла. Щоб вона не замкнулася в собі. Не дуже так просто з дитиною сісти, і дитина вам все розказує, тому що діти бояться розказувати правду. І інколи ця правда... Я зверну увагу на кібербулінг. Якщо, наприклад, пішов потік якоїсь інформації в інтернеті, так, якесь пішло відео, або, наприклад, якісь знімки пішли, так, фотографії якісь виставилися в мережу. А ми знаємо, що діти наші дуже гарно володіють теперішніми технологіями, фотошопа і так далі. Ми знаємо, можуть бути різні надписи, можуть бути устроєні різні бойкоти, так, в інтернеті. Це блокування чатів, так, блокування сторінки, виключення з друзів. А фотографії можуть містити різну інформацію, і відео може містити іншу різну інформацію. Тому і про такий булінг треба говорити. Він є на даний момент, він дуже швидко розвивається. І тому, якщо вже таке, не дай Боже, сталося, то, звичайно, що треба в першу чергу цю проблему побачити.
так, ми її маємо побачити, дитина має нам про неї розказати, про цю проблему. А коли вона розказує, то ви вже собі пробудовуєте такий алгоритм певних дій. Що саме перше? Це, звичайно, звернення, піти в школу, так, вияснити ситуацію, перш за все, з класним керівником. Не дай Боже, вияснювати цю ситуацію напряму з дитиною, бо це дуже велике порушення. Не може дорослий іти виясняти відносини з дитиною, бо то є дитина. Ми, дорослі, можемо ту проблему виясняти, а дорослий прийти в школу і казати, чого ти мою дитину обіжав, або там ще якісь ці, то того робити не можна. Є на це класний керівник, де чітко класний керівник реагує на це. Якщо класний керівник не зміг цю ситуацію вирішити, наприклад, бо є різного типу ситуації, тому, звичайно, це йдеться, пишеться заява на ім'я керівника навчального закладу, де чітко вказується проблема, що так, сталася така ситуація, і йде внутрішнє розслідування в навчальному закладі, де конкретно вже приймаються міри. А ні в якому разі не замовчувати цю проблему? Не дай Боже замовчувати. І не то, що замовчувати, а говорити дитині таку фразу, що нічого страшного, все це минеться. Тобто це з кожним бувало? Ти не звертай на це увагу, в мене теж таке було. Я вам кажу, є різний вид проблеми. І тому, якби так дуже конкретно, то реагувати по мірі тої такої проблеми. На превеликий жаль, шановні наші телеглядачі, наш ефірний час вичерпується, наша передача підходить до завершення. Я би ще хотів, щоб так сказали буквально в кількох словах пораду батькам. Пораду батькам і тих дітей, які десь зазнають насильство, і тих дітей, які чинять насильство, що ми можемо їм порекомендувати, як їм правильно себе повести? Чи щось в такому руслі? Рекомендації одні, що це є ваші діти, це ваше майбутнє. Ми як школа повинні виховувати їх, а ви, звичайно, в свою чергу допомагати дітям і бути такими порадниками, друзями, виходити з тих чи інших проблем. Як ми навчимо їх це робити, так вони будуть справлятися з цими проблемами в своєму житті і надалі. Ну і ми, Вікторія Михайлівна, щиро вдячні вам за те, що у своєму такому напруженому графіку знайшли час відвідати нас, поговорити про цю болючу тему, тому що, думаю, майже кожен, хто відправляє свою дитину до школи, десь інколи і переживає, що як там дитина, чи над нею не насміхаються, чи з нею не знущаються, як взагалі, чи комфортно їй вчитися. І навіть, думаю, кожен з батьків, колись зранку відправляючи дитину до школи, чув таку фразу, що я сьогодні до школи не хочу йти, чи я хочу залишитися вдома. І, як наголошували, діти десь собі починають фантазовуючи видумувати різні діагнози і різні хвороби. Але в першу чергу я би хотів батькам побажати, що тримайте словесний контакт із вашими дітьми. Намагайтеся з ними говорити, навіть інколи про дорослі речі нам може здаватися, що це з ними говорити зараз зарано. Але є така народна приказка, дуже мудра приказка, що попереджений – це уже наполовину захищений. Якщо наші діти будуть знати, як поводитися в тій чи іншій ситуації, вони вже не розгубляться. У них буде і правильна поведінка, вони будуть знати, до кого звернутися, вони будуть знати і розуміти, що вони є захищеними, їх люблять, вони комусь потрібні. І в жодному разі, що би не трапилося, з дітьми потрібно говорити. Їм потрібно пояснювати, яка поведінка є правильною, яка поведінка є у суспільстві неприйнятною, яка поведінка засуджується. Ну і, звичайно, ми дітей повинні навчити добру, повинні їх навчити любити. А щоб навчити дітей любити, ми повинні любити їх самі. Тому що я можу дати тільки те, що є у мене самого. Тому, шановні телеглядачі, бажаємо вам Божих благословень, мудрості і терпіння у вихованні ваших дітей. Цей процес надзвичайно складний, цей процес непростий. Вчимося, ми вчаться разом з нами і наші діти, і десь в якійсь мірі ми повинні і молитися до Бога, щоб Він нас вразумив, наставив, як правильно поступити, звертатися до спеціалістів, до вчителів, тримати з ними також тісний контакт, питатися, як дитина поводиться в школі, і, що, думаю, найголовніше, правильно реагувати інколи на критику. Тому що, звичайно, ми любимо наших дітей, ми їх хочемо їм лише добра, але інколи діти, як і ми, дорослі, інколи помиляються, деколи роблять неправильні вчинки, говорять неправильні слова. І якщо ми вчасно це зреагуємо, ми зможемо виховати не тільки достойних громадян нашого суспільства, але і дітей, якими у подальшому житті ми будемо гордитися і радіти за них. Тому Божих вам благословінь, миру у ваші домівки і оселі. Христос воскрес!